того, щоб зробити цей яворський пиріг, нам потрібно спочатку зробити безопарне тісто. Це означає, що нам треба поєднати борошно з дріжджами, з олією, з цукром та сіллю і на 40 хвилин його лишити, щоб воно піднялося. Спочатку беремо 400 грамів борошна. Беремо 200 мл води. Додаємо цукор. Сюди ж додаємо сіль. Ось так. Потім беремо дріжджі. Дріжджі додаємо 20 грамів, але додаємо з іншої сторони. Не потрібно, щоб дріжджі доторкалися до цукру, тому що там на різних молекулярно-хімічних процесах можуть відбуватися якісь неприємні речі. Тому бажано, всі експерти рекомендують цього не робити. І додаємо 4 або 5 столових ложок олії для того, щоб тісто було прекрасне, таке еластичне, з ним було легко-легко працювати. І ось так гарно починаємо все замішувати. Беремо тісто, ось так гарно-гарно його вимішуємо. Отож, робимо ось таку приємну невеличку кульку. Відправляємо його назад до ємності, накриваємо рушничком. І чекаємо 40 хвилин, але краще десь годинку. Поки підходить тісто, ми можемо зробити начинку. Беремо картоплю. Ми з картоплі робимо товчанку. Що важливо, я не додаю сюди вершкового масла, просто намагаюся зробити таку однорідну картопляну масу. Тому що якщо додамо сюди вершкове масло або молоко, то вже трішечки буде не та структура, яка нам потрібна. Є. Тепер сюди. Українську кухню складно уявити без цибулі та моркви. Саме тому у начинку я додам засмажку. Відбірні овочі та ароматні пряні трави нададуть моїй страві автентичного смаку. Змішуємо для того, щоб був прекрасний смак. Є. Ну і тепер, мабуть, цікавіше, найприємніше, нам потрібно взяти наше дріжджеве тісто. І коли ми його ставимо, не треба бити. Бо якщо ми дуже різко поставимо, то просто воно втратить свою прекрасну форму. Ось таким рухами, подивіться, піднімаємо його. Воно просто ідеальне. Для того, щоб воно не перепало до наших рук, ми можемо наші руки змастити невеликою кількістю олії. І тепер формуємо один великий такий пласт, на який ми будемо прикладати наше тісто. Важливо, трішки борошна. Ось так. Беремо тісто, але спочатку нам потрібно взяти форму, застелити її пергаментом і розуміти, якого розміру повинно бути тісто. Ось так. І таким чином гарно його просто розкочимо за допомогою скалки. В центр я вкладаю гречку з картоплею. Гарно розрівнюємо. Ідеально. Тепер беремо тісто. І ось так просто його закриваємо. І ось тут треба гарно так защепити. Накриваємо формою. Оп. Перекладаємо. Один, два, три. Подивіться, наш пиріг прекрасно себе тут відчуває. І тепер нам треба ось так долонею просто притискати, розрівняти рівномірно по формі. Беремо виделку і робимо багато ось таких невеличких наколів. Під час випікання буде зайва волога з гречки та з картоплі виходити, і пиріг може бути гливким. А коли у нас буде виходити повітря, зайва пара вийде. Па-бам! Температура 180 градусів. Відправляємо до духовки на 40 хвилин. Подивіться лишень. Ось це тісто, воно таке, як в дитинстві. Єдине, що мені не подобається, це трішечки те, що воно не блищить. Я візьму олійку, беремо кріп і ось так гарненько змащуємо, щоб був блиск. Маленька деталька, але вона дуже-дуже сильно впливає на те, як ваші очі будуть сприймати цю страву, на те, як ваші очі будуть її куштувати. Я раджу цей пиріг куштувати разом, звичайно, зі сметаною. І поки я ось тут буду куштувати, я пропоную подивитися, як ви реагували на цю страву, яка є в мене в ресторані. Мені дуже цікаво, як українці оцінять автентичну кухню. Тому усі страви на тиждень я додав до меню свого ресторану. Кожен відвідувач мав змогу їх скуштувати і зробити відгук. Ну що, давайте подивимось, як ви оцінили
прекрасні страви. Знаєте, як ось ці пиріжки в столовці дуже-дуже схожі? Пиріжки в столовці. В одному з найкращих ресторанів України я готую страву, яка комусь асоціюється з пиріжками в столовці. Якби, мені здається, в столовці були б такі пиріжки, то я б не займався шкільним харчуванням і змінами, тому що все було б окей. Перша емоція – трішки шок, тому що як гречка, картопля. Добре, емоція – шок. Це мені подобається, я люблю людей шокувати. Мені не вистачило трошки зелені. Я б додала, можливо, або петрушку, або укроп. Воно було б яскравіше, мені здається, на смак краще. Та точно, мабуть, людина не виспалась просто зранку і так говорить. Ну, петрушка, укроп, ну, можливо, так. Я про це подумаю. Дякую. Можливо, якийсь такий зелений соус зробити? Гарна, слушна думка. Я думаю, вийшло приготувати таку страву вдома. Звичайно, вийшло, тому що цей рецепт я адаптував для того, щоб ви могли прекрасно готувати традиційну українську кухню. Ні. Не майо. Ні майо. Ну, я скажу, якщо чесно, це дуже тактично і дуже правильно. Коли люди кажуть, це погане, це не дуже тактично, а коли кажуть «не моє», це дуже, ну, я вважаю, що це найкращий коментар, коли тобі щось не подобається. Для мене крупа повинна бути крупою, хліб повинен бути хлібом. Картопля повинна бути картоплею, а буряк – буряком. Так зазвичай кажуть консерватори. Ну, нічого страшного, я розумію. Ми в сім'ї часто їдемо гречку, картошку, а тут, як би, це все вмісті з'єднили, і, ну, просто бомба вийшла. О! Цитую, просто бомба получилась. Це те, що я хочу завжди доносити і те, що я намагаюся завжди зробити. А я вам пропоную далі продовжувати пізнавати Україну на смак. До наступної зустрічі. Муа! Стиглі томати ми перетворили на пасту Чумак. Чумак – найпомідорніша томатна паста.